Мобілізований навів ракети Росія по своїх же побратимах. Зв'язався із рашистами, зароблі насмілився передати їм координати базування власного підрозділу. Дізнався про час удару і відійшов, бажаючи уникнути покарання і водночас заробити. Сталися жахливі вибухи, удар росіян приніс горя. Сам зрадник намагався уникнути покарання, утім його схопили. Що з ним сталося далі, почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Служба безпеки України затримала у Харкові військового, який наводив російські ракети на свою бригаду. Відомо, що чоловіка дистанційно залучила до співпраці воєнна розвідка РФ. За вказівкою рашистів, він мав скоригувати повітряний удар по одному із підрозділів своєї бригади ЗСУ. За це йому пообіцяли допомогти втекти до Росії, де він мав вступити до лав ворожої армії. СБУ встановила, що виконуючи завдання, чоловік позначив потрібні ворогу локації на Google-карті. Зокрема, він провів розвідку бойових позицій української ППО, аби допомогти загарбникам обійти її під час чергової атаки. За інструкцією воєнної розвідки РФ, перед ворожим обстрілом зрадник мав прибути до місця, визначеного на передовій, а окупанти створити для нього коридор для переходу лінії фронту, зазначають у дописі. Утім, співробітники СБУ спрацювали на випередження і затримали зрадника на етапі підготовки до втечі. Позиції українських військ убезпечили, чим повністю зірвали план окупантів. Наразі зрадника оголосили підозру у державній зраді і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Також Служба безпеки України повідомила про затримання демобілізованого строковика ЗСУ, який почав працювати на військову розвідку РФ. Йому оголосили про підозру у державній зраді. Про це йшлося у прес-службі СБУ. Зазначається, що фігурант допомагав представнику Генштабу ЗС РФ у проведенні підривної діяльності проти України. За дорученням куратора підозрюваний мав відстежувати маршрути пересування, види та орієнтовну кількість військової техніки ЗСУ, що рухалися на запорізькому напрямку. Спочатку чоловік надав інформацію про військову частину. Проходив термінову службу. Підозрюваний передав ворогові координати розташування полігону, особового складу військових, місць дислокації та зберігання зброї. Потім він розпочав збір інформації про розташування військових підрозділів та техніки Сил оборони, залучених до оборони з Запоріжжя та області. Зібрані розвіддані передавав через месенджер, як повідомлення із додаванням скріншотів з Google Maps. На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зрадник перебуває під вартою. Раніше також нагадаємо вам історію, як український снайпер ССО за гроші навів ракетний удар на власний підрозділ, тоді як сам перебував на ротації. Про це йдеться у рішенні Шевченківського районного суду Києва. Повідомляється, що на Авдіївському напрямку снайпер за гроші навів ракетний удар на власний підрозділ, тоді як сам перебував на ротації. Трапилося це в 2023 році. За місцем тимчасового розташування підрозділу російськими окупаційними військами завдано удару ракетою «Іскандер-М», унаслідок чого 200-ми та 300-ми стали військовослужбовці його підрозділу, у тому числі з числа керівного складу. Водночас місце тимчасової дислокації було обрано з дотриманням умов конспірації, а термін розміщення в населеному пункті на момент удару становив не більше ніж тиждень, йдеться у повідомленні. Встановлено, що військовослужбовець зв'язувався зі спецслужбами РФ через Телеграм, а гроші йому неодноразово виплачували на криптогаманець. Потім він конвертував гроші у гривні та відправляв на свої банківські картки. Залученість громадян України здійснюється на основі матеріальної зацікавленості, а розрахунок за виконання завдань іноземної сторони здійснюється в криптовалюті. Йшлося у висновку суду. Також варто вам нагадати про те, що раніше повідомлялося, що Служба безпеки України затримала фельдшера, який збирав інформацію для ФСБ під час викликів швидкої допомоги. За даними слідства, 39-річний чоловік прагнув отримати керівну посаду в окупаційній адміністрації, якби рашистам вдалося захопити Одеську область. Служба безпеки України затримала агента російських спецслужб, який готував нові удари РФ по місцях розташування морської охорони Держприкордонної служби на Одесі.
Одещині. Про це повідомила прес-служба СБУ. Служба безпеки затримала в Одеській області ще одного агента ФСБ. Він коригував ракетно-дронові удари Арафії по одному з портових міст регіону. Йдеться у повідомленні. В СБУ уточнили, що насамперед спецслужби РФ намагалися отримати координати базування особового складу та кораблів морської охорони Держприкордонної служби. Чоловік, за даними слідства, збирав розвідувальну інформацію у процесі поїздок по прибережній території, зокрема під час викликів швидкої допомоги. Як зазначили в офісі генерального прокурора, затриманий у якості винагороди за свої послуги розраховував на керівну посаду в окупаційній адміністрації у випадку захоплення регіону. Але такі історії відбуваються із цивільними українцями і подекуди навіть через кохання. Так у Миколаєві 46-річний чоловік надіслав російським спецслужбам координати багатоповерхівки, у якій проживає жінка, яка не відповідала взаємністю на його залицяння. Про це повідомила прес-служба Центрального районного суду Миколаєва. Стало відомо те, що у судовому засіданні жінка повідомила, що обвинувачений отримав її номер телефону під час виконання своїх службових обов'язків як працівника одного із поштових відділень, коли вона отримувала посилку. Після цього він почав надсилати їй повідомлення. Жінка не хотіла підтримувати спілкування. Згодом обвинувачений повідомив, що співпрацює зі спецслужбами РФ і надасть їм координати її будинку для завдання ракетного удару. Ці погрози жінка всерйоз не сприймала. У судовому засіданні упізнала обвинуваченого, йдеться у повідомленні. Проте, як зазначено в матеріалах справи, чоловік за грошову винагороду справді погодився надавати особам, які позиціонували себе як представники РФ, інформацію про дислокацію підрозділів ЗСУ та об'єктів критичної інфраструктури в місті Миколаїв. Надалі він надсилав інформацію з зазначенням географічних координат місць, де, на його думку, розміщуються підрозділи Збройних сил України. Одне з повідомлень містило координати багатоповерхівки, яка ніяк не використовується для військових цілей, зазначили в прес-службі суду. Наразі чоловіка підозрюють у вчиненні злочинів за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, у державній зраді. Йому погрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. До вироку суду чоловік перебуває під вартою. Ну а тим часом Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який працював на РФ у центральних районах України. Чоловік шпигував за переміщенням бойової техніки Сил оборони у напрямку передової. Зокрема, рашистського агента цікавили підрозділи ЗСУ, що рухалися автошляхами Вінницької та Черкаської областей. Рашистська спецслужба сподівалася у режимі реального часу відслідкувати маршрути руху колон українських військ, щоб скоригувати по них повітряний удар. Для виконання цього завдання ФСБ дистанційно залучила до співпраці 51-річного фельдшера однієї з медустанов на Вінниччині, якого обрали через його прокремлівську активність у телеграм-каналах. За інструкцією окупантів, їхній агент на своєму авто виїжджав на міжрегіональні автотраси, де відстежував переміщення підрозділів Сил оборони. Йдеться у повідомленні. СБУ задокументували епізод, коли чоловік стежив за військовою колоною майже 100 кілометрів. Таким чином він намагався встановити маршрут, а також кількість і види техніки у колоні. Контррозвідники СБУ викрили зрадника і затримали його поблизу власного помешкання. На місці затримання у зловмисника вилучили мобільний телефон, який він використовував для комунікації із зв'язковим ФСБ Сергієм Лєбєдєвим, більш відомий як блогер Лохматий із Донецька. Нині чоловіку загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну а я в свою чергу вдячна глядачі, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і, звісно, залишайтесь разом з нами, щоб дізнаватися нову інформацію, яка з'являється у новинному просторі. Не співпрацюйте з ворогом, допомагайте лише Збройним силам України. Слава Україні і слава українському війську!